Іван Федоров – начальник Запорізької обласної військової адміністрації від початку цього року. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський 2 лютого. З 2019 по 2020 роки працював першим заступником голови облдержадміністрації Віталія Туринка. І водночас був радником Мелітопольського міського голови Сергія Мінька з питань містобудування та архітектури. А з 2020-го вже обіймав посаду міського голови. На початку повномасштабної війни 11 березня 2022 року Івана Федорова окупанти взяли в полон. За 5 днів, 16 березня, його обміняли на 9 полонених російських солдатів-строковиків. Після звільнення з полону президент України нагородив Івана Федорова орденом за мужність 3-го ступеня. Пане Іване, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю, я вас. Сьогодні будемо говорити, власне, про ваше призначення на посаду. Указом президента України Володимира Зеленського від 2 лютого 2024 вже цього року вас призначено головою Запорізької обласної військової адміністрації. Чи знали попередньо про своє призначення? Можливо, були на зустрічі з президентом, обговорювали то? За останні 2 роки війни було неодноразово зустріч з президентом. Звичайно, багато разів на цих зустрічах ми обговорювали ситуацію в Запоріжжі, і в місті, і в області. Звичайно, це питання нагальне, так як область є надскладною, фронтова область, більша частина області сьогодні окупована. Наші мешканці живуть як на тимчасово окупованих територіях, так і на територіях підконтрольного уряду України. Тож, звичайно, це питання часто було на порядку денному. Відповідаючи на питання, чи обговорювали заздалегідь призначення, ні, не обговорювали. Для мене це стало абсолютно неочікуваним, тому що все вирішилось надшвидко і призначення відбулося надшвидко, так само швидко, як потрібно діяти в Запорізькій області. Власне, до моменту призначення вас головою Запорізької обласної військової адміністрації ви обіймали посаду мера міста Мелітополя. Як зараз поєднуєте, чи комусь передали повноваження, власне, хто керуватиме Мелітополем? Я і зараз є міським головою Мелітополя. На військовий час я пішов у відпустку з посади, так як посада безпосередньо керівника, начальника обласної військової адміністрації – це, можна сказати, частково військова посада. Тож на військовий час я призначений на цю посаду і сьогодні виконую роботу безпосередньо на посаді начальника обласної військової адміністрації. Що стосується виконуючого обов'язки міського голови Мелітополя, то виконує обов'язки перший заступник Рудакова Ірина Володимирівна. З урахуванням того, що Запоріжжя з перших днів повномасштабної війни приймало вимушених переселенців, достатньо багато, так? І зараз люди намагаються виїжджати, продовжують. Про яку цифру вимушених переселенців безпосередньо на сьогодні можемо говорити? Я думаю, що в Запоріжжі сьогодні проживає 200 тисяч переселенців. Це четверта частина населення Запорізької області наразі. Найбільше, що турбує переселенців сьогодні, це житло, де їм жити, за який рахунок їм жити. Всіх турбує зменшення соціальних виплат, які відбудуться вже в березні місяці. Перебуваючи в Оріхові, спілкуючись з нашими мешканцями, вони казали, що одна з причин, чому вони не виїжджають з Оріхова, тому що якщо вони виїдуть, їм доведеться винаймати житло, а в них немає таких грошей. Тож ми маємо комплексно вирішувати питання наших переселенців. Власне, якщо зачепили житло, то яким чином? Що зараз плануєте робити? Можливо, якісь соціальні варіанти для таких людей? Декілька речей, що ми маємо робити. Перш за все, це, звичайно, соціальне житло, тому що величезна кількість наших мешканців, хто виїхав з тимчасово окупованих територій або з прифронтових територій, то вони втратили все. Домівки, майно, бізнес, роботу, все. Я на цьому буду наголошувати величезну кількість разів і говорити про те, що та людина, яка не втратила нічого, ніколи не зрозуміє ту людину, яка втратила все. І тому в нас мають бути різні підходи до різних категорій переселенців. Дійсно, є категорія переселенців, які спроможні собі купити нове житло. Але це наднизький відсоток тих людей, хто виїхав. Звичайно, більшість людей, хто виїхали з тимчасово окупованих територій, потребують соціальне житло. І ми, з одного боку, маємо сьогодні знайти екстрено гуртожитки, соціальні гуртожитки, де вони будуть жити. З іншого боку, ми маємо вирішувати питання, яким чином будувати соціальне житло. Так, як ми, наприклад, робили це на території міста Мелітополя, де будували житло для ВПО, які були 2014 року з Донбасу, Луганську та тимчасово окупованого Криму на той час. Тож, а також ми маємо з Міністерством економіки продовжувати працювати над тим, щоб була можливість для переселенців отримати пільгові кредити –
по програмі «Єоселі», там, де кредитування можливе під 3, 5 або 7%, ми маємо надати можливість переселенців брати на пільгових умовах кредити, тому що вони втратили все на тимчасово окупованій території наразі. Тимчасово втратили. А чи ведеться якимсь чином, знаєте, перевірки, облік, верифікації цих людей? Скільки люди в'їжджають, розселяються, а є ті, хто транзитом заїхали, виїхали або просто виїхали одразу? Сьогодні, за даними правоохоронних структур, верифікація проведена 5-ї частини населення Запоріжжя. В нас відбувалося засідання Ради оборони, на якому було прийнято рішення провести верифікацію всього населення в місті Запоріжжя. Найбільша потреба в цьому саме для контрдиверсійних, контррозвідувальних дій. Поясню. Ми маємо всі розуміти, що за кожним прильотом в місто Запоріжжя стоїть конкретне прізвище, ім'я та по батькові людини, хто знаходиться на території Запоріжжя. Хто наводить, хто підтверджує, хто робить ці злочинні дії на території нашого міста Запоріжжя. Через величезну міграцію населення на території Запоріжжя наші силові структури мають знати, хто проживає в конкретній квартирі, хто проживає в конкретному готелі, хто проживає в конкретному гуртожитку. Якщо хтось виїхав, приїхав до гуртожитку, також в проміжку якогось часу наші силові структури мають про це знати. І це для нашої з вами спільної безпеки. Це є вкрай важливим. І, звичайно, також Служба безпеки опрацює так звані сценарії людей, які можуть нести загрозу. Тож ми розуміємо, що є такий стандартний опис, що таке ДРГ, як вони приїжджають, куди вони селяться. Тож ми маємо звертати на це увагу, ми живемо у фронтовому місті Запоріжжя. Тож це є додаткова небезпека, додаткове навантаження на абсолютно всі органи та системи нашої такої суцільної безпеки. І таке рішення було прийнято. Впродовж декількох місяців ця верифікація буде тотально проведена на території всієї Запорізької області. Мова йде лише про перевірки вимушених переселенців, чи, зокрема, і жителів Запоріжжя, які тут безпосередньо проживали? Ні, абсолютно в кожній квартирі ми маємо розуміти, хто сьогодні проживає. Хто буде здійснювати і коли розпочнеться? Розпочнеться найближчими днями. Точніше, я скажу трохи інакше. Насправді ця робота велася Національною поліцією. І все, що ми зробимо, це більш інтенсивніше і в стислий термін. Буде проводитися органами місцевого самоврядування, органами самоорганізації населення. Єдину базу буде вести одна з правоохоронних структур. Тож розпочнеться, посилиться найближчими днями, а за декілька місяців ми плануємо скомплектувати повністю цю базу даних. Які можуть тут виникати виклики, оскільки неодноразово бачимо, що, наприклад, окупант намагається здійснювати хакерські атаки, і чи не буде тоді витоку інформації персональних даних? Я не бачу в цьому небезпеки, тому що ми будемо розміщувати це на захищених серверах однієї з правоохоронних структур. І дійсно ворог намагається постійно робити все можливе, щоб наші електронні сервіси не працювали. Наразі йому це за 2 роки повноцінного вторгнення не сильно вдавалося. Ми з вами трішки зачепили це проблему житла для вимушених переселенців, але, зокрема, маємо ще одну проблему – це зруйновані, напівзруйновані або взагалі зруйновані будівлі як в Запоріжжі, так і, наприклад, на територіях, які постійно обстрілюються. Що з програмою відновлення житла? Треба розділити. Території, які знаходяться під постійним ворожим огнем – Оріхів, Гуліполе, Степногірськ – інші громади, які сьогодні, можна сказати, на лінії вогню. Сьогодні, на жаль, ми не можемо приймати жодне рішення, окрім як фіксувати руйнування. Сьогодні ми не можемо видавати компенсації, тому що не розуміємо, в якому стані буде це майно через декілька годин або через декілька днів. Саме тому сьогодні не проводиться верифікація цього майна на територіях, наближених до бойових дій. Що стосується Запоріжжя, тут ситуація з одного боку простіша, з іншого боку значно складніша. Вже пройшло більше року, як були зруйновані перші будинки в Запоріжжі. І сьогодні мешканці Запоріжжя незадоволені темпами відновлення житла. Сьогодні про це наголошує президент України, приїжджаючи в чергову на територію нашого міста, про те, що ми маємо в якомога швидше закінчити відновлення цих будинків. Є будинки, які будуть введені в експлуатацію найближчими місяцями, є, які будуть введені до кінця року, є, по яким ще будівництво не розпочато.
відновлення не розпочато. Так, є проблемний будинок Застафонська, 8. Ми багато про нього чули. Там, де два під'їзди майже повністю зруйновано. Інша частина будинка, перший та другий під'їзд, на сьогоднішній день їх потрібно відновлювати, ремонтувати, щось робити, але нічого не робиться. І тому наша мета протягом одного тижня з цієї дати вийти на відверту розмову з мешканцями будинку для прийняття рішення. Чи виплата компенсації, чи відновлення, але якщо відновлення, то надшвидко. Тож ми маємо прийняти це рішення і якомога швидше втілити його в життя. Мешканці, які більш ніж рік тому втратили хтось життя, хтось родичів, хто близьків, і своє майно, і досі немає навіть розуміння, коли воно з'явиться, це ненормально. Ми маємо вирішити це питання. Це наш обов'язок. Якщо ви зазначаєте компенсації, так? Якщо, наприклад, може бути випадок, що вирішили загалом, що будуть відновлювати будинок, якщо якісь із мешканців відмовляються там проживати, чи можуть вони розраховувати на компенсацію, аби змінити житло? Ні. На жаль, ми маємо розуміти, що це колективне рішення, і всі мають вирішити так і прийняти те рішення, яке вирішить більшість. На сьогодні про яку кількість будинків в Запоріжжі, які будуть відновлюватися, ми можемо говорити? На сьогодні в Запоріжжі зруйновано 12 багатоповерхових будинків. На сьогоднішній день з 12 багатоповерхових будинків вже відновлюється 9. Застафонська, 8, не відновлюється. І останній будинок на Соборному проспекті 44, якщо я не помиляюся, з номером будинку, ще знаходиться на стадії проєктування. Ці 9 будинків, які наразі відновлюються, абсолютно всі мають бути введені в експлуатацію до кінця року. Така мета стоїть, ми маємо це зробити. Цього вимагають наші мешканці. Приватний сектор, оскільки був пошкоджений не лише багатоповерхівка, але й приватний сектор. З приватним сектором ситуація з одного боку трохи легша, тому що в Запоріжжі є комісія по відшкодуванню коштів за зруйноване та пошкоджене майно, яке вкрай ефективно працює. І сьогодні багато мешканців Запоріжжя вже отримало кошти на відновлення або компенсацію за зруйноване майно. Ви на початку згадали, що, наприклад, про території, які зараз під постійними обстрілами, поки мова не може йти, оскільки там майже лінія фронту, але там залишаються жителі. Яка їхня кількість і чи зараз відбувається їхня евакуація? Всього на території, наближеній до бойових дій, перебувають 682 сім'ї. Це величезна кількість людей. Наприклад, в Степногірську 860 людей, в Оріхові близько 900 людей. Що стосується їх евакуації? Ми готові, не готові люди. Чому люди не готові? Тому що це все, що в них є, і це те, за що вони тримаються. І їх також можна зрозуміти. Є думки про те, що люди, які залишаються в таких складних умовах, чекають ворога. Такі думки є. Чи це правда? Хто так думає, хай з'їздить та поговорить з тими людьми, які чітко допомагають всіляко нашим Збройним силам України, які підтримують наших військових, які чекають на перемогу нашої держави. На жаль, евакуація всіх, хто хотіли, вже поїхали. Поодинокі випадки, коли люди наразі виїжджають з території наближених до бойових дій. За останній тиждень одна людина виїхала із Степногірська. Лише одна. Це жінка маломобільна, яку вивозили спільно рятувальники, поліцейські, медики. Тож так воно і є. І наша мета всіляко закликати мешканців евакуюватись. Але ж з іншого боку, ми розуміємо, що люди хочуть перемоги та жити в своїх будинках. Про тимчасово окуповані території, зокрема ваш рідний Мелітополь, так? На жаль, поки вони залишаються тимчасово окупованими. І скільки на сьогодні, якщо знаєте хоча приблизну кількість, там залишається людей, якщо у порівнянні до повномасштабної війни, загалом на тимчасово окупованих територіях? Загалом на тимчасово окупованих територіях, я думаю, що сьогодні населення, кількість населення така ж, як була до окупації. Але це різне населення. Тому що сьогодні ворог собі поставив мету завести якомога більше населення на нашу територію, в наші домівки, в наші квартири. І це він робить. Це він системно робить. Саме тому іноземні мешканці сьогодні в наших квартирах і в будинках. І це ми бачимо сьогодні. Але ж ми розуміємо, що все це недонаселення, воно надшвидко вийде, як тільки почнуть виїжджати російські військові. А
корінного, так сказати, населення залишається приблизно половина. Якщо ми візьмемо тимчасово окуповану частину Запорізької області, то до окупації проживало приблизно 500-600 тисяч населення. Сьогодні це не більше 300. Тож саме така є доля людей на тимчасово окупованій території. Також ми маємо розуміти, що величезна кількість населених пунктів ворога майже повністю зруйновано. В Токмаку складно жити, в Молочанську також, Васильівка, багато помешкань зруйновано. Тож ворог продовжує руйнувати нашу інфраструктуру і на тимчасово окупованій території також. Псевдовибори на тимчасово окупованих територіях. Це не нове для тимчасово окупованих територіях, але знову зараз іде мова про це. Чи знаєте, як відбувається? Залякують людей, проводять ці псевдовибори, і яка основна мета, оскільки це все фіктивно? Ну, це втретє. Основна мета, я думаю, їх декілька. Перш за все, вони намагаються продати своєму стаду на території ерефії, що вони не зря воювали за тимчасово окуповані території, і показати, начебто, там є підтримка ворожих військ. Це все є неправда, це все є фейк, пропаганда, в чому ворог надпотужний, і це є правда. Ми розуміємо, що сьогодні жодних виборів відбуватися, звичайно, не будуть. Вони знімуть картинку, це те, що вони будуть робити. Наші мешканці, звичайно ж, лише поодинокі хтось там проголосує. Але навіщо ми говоримо про вибори, коли жодної демократії неможливо там, де є окупація, там, де є ворог, там, де ворог незаконно прийшов на нашу територію. І жодна держава світу, свідома держава світу, не визнає того, що буде відбуватися в тимчасовій окупації. Залякування, викрадення там людей. Чи знаєте про такі випадки і чи є? Та, звичайно, це найбільша проблема. Тисячі людей з тимчасово окупованої території сьогодні перебувають в полоні. Ворог посилюється, викрадає людей, гвалтує людей, знущається над нашими мешканцями. Дійсно, ми бачимо приклад, що ворог за останні півроку змінив свою тактику. Якщо раніше вони просто забирали людей в полон і насправді по більшості ми не знаємо, де вони, то за останні півроку ворог почав, забираючи, відвозити їх до суду. Відвозити до суду і начебто засуджувати за тероризм, за зраду російській державі, за ще щось. Звичайно, це фейкові звинувачення, які не мають жодного підґрунтя, але вже є, на жаль, перші осуджені, які ворог там дав 12-15 років в'язниці за видуманими причинами. Це є неправильно. І саме тому ми сьогодні маємо всі розуміти, що коли ми говоримо про звільнення територій, це в першу чергу про звільнення людей на тимчасово окупованих територіях. Тому що жодна людина не може дати гарантії безпеки. Жодна людина не може прогарантувати, що завтра її не прийдуть і не заберуть в полон. На жаль, я особисто знаю більш 10 випадків, коли люди жили на тимчасово окупованій території, а на наступний день к ним прийшли і забрали їх в полон. Я таке знаю. Власне, ще одне важливе питання. Буквально це ви трішки вже раніше згадали. Це навчання, наші діти, так? Оскільки ще бачимо від часів коронавірусу, пандемії, коли діти прийшли на онлайн-навчання, розпочалася повномасштабна війна, діти продовжували бути на онлайн-навчанні. Якісь школи зараз практикують змішаний формат, тобто якісь уроки офлайн, онлайн. Але разом з цим, що з укриттями, оскільки було багато також і скандальних ситуацій, десь необладнані укриття, десь відсутні. Чи зараз будуть будуватися, можливо, нові, обладнюватись? І як щодо, так би мовити, підземних шкіл? Чи є такі альтернативи, варіанти? Підземні школи в Запоріжжі будуть. Сподіваюсь, що ми зробимо такий челендж, і вони відкриються вже 1 вересня. Їх буде небагато, але точно буде. З іншого боку, сьогодні на території Запорізької області працює в змішаному форматі 27 шкіл. Цього недостатньо, всього 188. Ми маємо зробити так, щоб кожна дитина, яка знаходиться на території Запорізької області, з 1 вересня могла піти до змішаної форми навчання, приступити до змішаної форми навчання в безпечних умовах. Це є ключове. Перші такі тенденції розпочнуться вже в березні, коли на території міста Запоріжжя відкриється перший великий пул шкіл, і діти зможуть піти до шкіл, безпечних шкіл. Наразі ми спільно з ДСНС опрацьовуємо питання інспекції укриттів, які сьогодні зроблені і пропонуються містом Запоріжжя для можливого перебування. Сьогодні інспекція це проходить. Протягом найближчих тижнів ми спільно побачимо висновок документальний, і тоді зможемо сказати: так, добре, відкриваємо школи.
Чи потрібно відкривати? Я думаю, це відповідь у кожної мами в Запоріжжі. А чи потрібно відкривати в безпеці? То це точно відповідь у кожного чиновника, який буде відповідати і ставити підпис за те, що дітей приймають до школи. Ми це зробимо. Освіта в Запоріжжі буде в змішаній формі, офлайн навчання буде. Чому? Тому що це один з основних привідів, чому люди виїжджають у Запоріжжя. Ми маємо це зупинити. Я не хочу жити в пустелі, як і всі. Ми маємо зробити все, щоб люди тут залишалися. Бюджет області, який він? Джерела наповнення, вони основними як були, так і залишаються. Це податки з наших мешканців, які працюють, відрахування від їхньої заробітної плати. Це частковий екологічний податок, який також відраховується. Інші джерела надходження – складний бюджет Запорізької області, складний бюджет міста Запоріжжя, але це має підштовхувати нас більш раціонально використовувати ці кошти. Я б сказав так, ми зобов'язані наразі використовувати кошти через призму інтересів мешканців. Що таке інтереси наших мешканців? Перша черга – це безпека. Мешканці мають навіть у фронтовому місті Запоріжжя відчувати себе в безпеці. Яким чином ми це можемо досягти? Ми розуміємо, що ми маємо піти порадитись до військових та правоохоронців. Що вони нам радять? Військові кажуть, нам треба придбати багато всього. Ми маємо задовільнити цю потребу. Правоохоронці кажуть, нам для забезпечення безпеки потрібно встановити більше камер відеоспостереження, щоб ми могли вести контррозвідувальну діяльність більш ефективно. А поліцейські кажуть, нам необхідно додаткові автівки для евакуації з прифронтових територій. Ми маємо в цьому забезпечити. Правоохоронці кажуть, нам потрібні укриття для нашого персоналу, щоб вони могли забезпечувати більш якісно. Ми маємо це також звертати увагу. Наші люди в Запоріжжі кажуть, ми хочемо, щоб наші діти ходили в школу. Ми маємо це забезпечити. Тож, сьогодні, я думаю, що всі ми маємо переглянути наші видатки. Абсолютно всіх рівнів. Абсолютно всіх бюджетів. І чи було нераціональне використання коштів? Точно було. Ми можемо зараз наводити багато прикладів, але я сторонник трохи іншого. Ми маємо сьогодні зробити аудит всього і показати, куди ми будемо направляти. Відкрито, прозоро і, що найголовніше, зрозуміло для наших мешканців. Тому що прозоро не завжди зрозуміло. Але ми маємо пояснити і відкрито проадвокатувати з нашими мешканцями, що ми робимо, як ми робимо, щоб задовольнити їх потреби. Це не складно. Сьогодні у мешканців міста Запоріжжя немає завишених очікувань про те, що почнуть будуватись величезні спортивні комплекси, я не знаю, там плавательні басейни, що будуть влаштовані наднові дороги в місті Запоріжжя. Але в них є базові потреби. Дороги не мають бути всі в ямах. Але в них є базові потреби. Діти хочуть ходити до школи. Інакше виїдуть із Запоріжжя. Хто виграє? Всі програють. Саме таким є сьогодні бюджет Запоріжжя і такі є напрямки, що ми маємо робити. Яка сума бюджету? Бюджет Запорізької, якщо ми говоримо про конкретний обласний бюджет, це трохи більше 4 мільярдів. Якщо ми говоримо про зведений бюджет Запорізької області, то це приблизно 15 мільярдів. З цієї суми скільки закладається і скільки буде виділятися і вже виділяється на оборону? Скільки це найголовніше зараз пріоритет? Треба зібрати на сили оборони, безпеки оборони більше 2 мільярдів. Ми це зробимо. Зуби дракона, про які всі обговорювали, в соціальних мережах було купа дописів. Це те, що цікавило жителів Запоріжжя і нашої області. Що з ними? Що стосується фортифікаційних споруд, ми будуємо. І рано вранці, і пізно вночі. І не лише будуємо, а й створюємо те, що ворог точно не зможе пройти. Про це мені здавалося, що не прийнято говорити. Чому не прийнято говорити? Тому що не слід озброювати ворога. Але ж чи встановлені будуть зуби дракона на Запорізькому напрямку, їх буде встановлено багато сотень тисяч. І точно ми це вже робимо. Власне, мобільні антишахедові групи, наскільки я знаю, вони діють в Запоріжжі. Так, чи також закладаються гроші на їхню підтримку? Давайте роз'яснимо населенню, хто ще не знав, для чого вони, яка основна мета? Якщо ми подивимося, то основна загроза для об'єктів інфраструктури, яка є в кількісному вигляді, це шахеди, які коштують наддешево, приблизно 30-30.
40 тисяч доларів – це приблизно мільйон гривень. З одного боку, з іншого боку, в нас вкрай не вистачає засобів, як з ними боротися. Тому було прийнято військовим керівництвом рішення про те, що мають бути створені мобільні вогневі групи. Це пікапи з кулеметами, які сьогодні борються з шахедами. Борються ефективно. Нам треба збільшувати їх ефективність, ми це робимо. Чи закладаються додаткові кошти? Так, буквально сьогодні з помічником та з представником центрального органу виконавчої влади ми проговорили, як ми ще модернізуємо цю роботу. Також не хочу розкривати деталі, тому що якщо ми скажемо, як модернізуємо, то ця модернізація вже не потрібна, тому що ворог зрозуміє, як ми модернізуємо. Але також в нас є окремі проєкти з військовими, з віце-прем'єр-міністром цифрової трансформації Михайлом Альбертовичем Федоровим, який також переймається за тимчасово окуповані території і за територію Запорізької області, тому що сам є родом звідси. Ми будемо захищати воздушний простір над Запоріжжям. Ми цю роботу робимо, для ворога будуть наднеочікувані рішення. Від початку повномасштабної війни з нашої області Запоріжжя пішли інвестори. Зокрема, якщо говорити і про бізнес, є ті, хто релокував бізнес, є ті, хто закрився. Але зараз ми бачимо, що є, наприклад, та ж сама харчова індустрія, відкриваються. Що зараз? Чи є інвестори, які хочуть повернутися, наприклад? І, власне, що з малим та середнім бізнесом? На жаль, є страшна статистика, яка говорить про те, що за 2022-2023 рік 122 підприємства експортера перестали працювати на території Запоріжжя. Або переїхали, або релокувалися. І це страшні цифри. А найстрашніше те, що не всі з них переїхали по причині військової загрози. Дехто з них релокувався, тому що вони не знайшли порозуміння з обласною або місцевою владою. І сьогодні для нас пріоритетним є питання протягнути руку бізнесу, почути його і всіляко допомогти. Сьогодні те, про що говорять в основному експортери, це про те, що в них є складності з заводом валюти на території Запорізької області. Зараз ми спільно вирішуємо це питання. Є складності з логістикою, доставкою сировини. Навряд чи ми тут зможемо допомогти, але ми можемо спростити регламентні речі. Про інвесторів. Інвестори – це також і імідж. Не можу оминути це запитання, оскільки воно на слуху у всіх. Це гуманітарні скандали, які були і тягнуться. Оскільки це і імідж нашого міста Запоріжжя і нашої області в цілому. Що з цим? Чи будуть продовжуватися розслідування, чи тримаєте на контролі? Найбільшу шкоду, який гуманітарний скандал міг нанести Запорізькій області, він вже наніс. Це репутаційні втрати. І це факт. Знаєте, зовсім не цікаво, що вже буде в рішенні суду. От зовсім не цікаво. Вже те, що ми могли втратити, ми вже втратили довіру наших міжнародних партнерів. А тепер вибудовувати її знову буде надскладно. Але ми будемо цим робити, цей шлях робити. Ми будемо запрошувати сюди наших міжнародних партнерів, послів різних держав, міжнародних організацій. Щотижня я проводжу величезну кількість зустрічей з нашими міжнародними партнерами. З кимось в онлайні, з кимось в офлайні. Найближчі дні знов намічена зустріч велика з міжнародними партнерами. Ми будемо робити все, даби відновити нашу репутацію. Якщо хтось допустив помилку, він має за це відповісти, але не має нести відповідальність всі мешканці нашої області. І це є вкрай важливим. Тож будемо знову вибудовувати довірчі стосунки з нашими міжнародними партнерами. Ви згадали за партнерів, але тут довіра ще і населення Запорізької області. Скільки люди також засмучені і, знаєте, чекали на все-таки справедливі рішення. Тут ще треба вибудовувати, напевно, довірливі стосунки і повертати, скажімо так, довіру до влади, до нашої області, до діяльності в цілому також із населенням. Ми бачимо тенденцію на території міста Запоріжжя, коли деякі чиновники починають потрохи відповідати перед законом. І те, що було на слуху багато років у наших мешканців, починає реалізовуватись в карних справах і затриманнях. Я думаю, що ця тенденція боротьби з внутрішнім ворогом корупцією має стати на порядку денному всіх правоохоронних структур. Я вдячний за це правоохоронним структурам, що так відбувається. Я думаю, що саме такими кроками ми зможемо повернути довіру наших мешканців.
Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Будемо слідкувати і, власне, будемо з вами ще розмовляти. О, дякую вам.